Цікаво, як хлопцям з Ромейн Джером вдалося роздобути шматок металу від затонулого «Титаніка». Але з огляду на кількість випущених з нього годинників, можна припустити, що корма легендарного лайнера дещо зменшилась. Ці творіння називають стімпанкові опуси. До речі, вони тими знамениті, що дорогоцінним покриттям у них є іржа. Крім того, ремінці цього витвору теж непрості. Вони виконані зі шкіри диванів з того ж «Титаніка». Усього було випущено 6 таких годинників, а їхня вартість – 500 тисяч доларів. Тих, кому подобається дивитися на те, як сиплеться пісок в годиннику або з гареки золотих рибок плавно кружляють в акваріумі, з'явився новий гаджет з не менш терапевтичним ефектом – годинник-феролік. На його екран можна дивитися вічно, немов він володіє якимось особливим магнетизмом. Насправді так воно і є. Для створення гаджета дизайнер Зельф Койльман використовував феромагнітну рідину. І все в них влаштовано саме на ній. Рідина поляризується в магнітному полі і приймає впізнавані форми за допомогою магнітів і алюмінієвої рами. За скляною поверхнею розташовується серія магнітів, які можуть управляти рухом рідини, демонструвати на екрані час. Астрономічний прайський годинник, розташований в одній із веж ратуші, називають ще прайськими курантами або прайським орлоєм. Саме тут можна завжди побачити численних туристів, які очікують дійство, що називають справжнім проривом всіх часів – шоу, коли оживають фігурки всередині годинника. Дивлячись на астрономічний годинник, можна визначити три часових вимірювання і дізнатися середньоєвропейський, старочеський або зоряний час. Крім цих даних, за допомогою годинника можна побачити зодіакальне розташування Місяця і Сонця. Всі необхідні дані можна впізнати з верхнього астрономічного і нижнього календарного циферблатів. У 1755 році шведський вчений Карл Ліней зумів відтворити квітковий годинник стародавньої Греції з поправкою на північну широту. При цьому він ставив перед собою цілком практичну мету – хотів зацікавити студентів біоритмом життя квітів. Цей феномен він вивчав вже кілька років і навіть написав про нього книгу. Після цього в багатьох країнах з'явилися клумби з дивним підбором кольорів, де пишні маки були сусідами сосотом і кульбабою. Спочатку це викликало подив, однак в підсумку незвичайне видовище розкриття квітів в точно зазначений час заворожувало. Годинник не показує час, а символізує, до того ж демонструє його швидкоплинність. Втім, власний час можна витрачати дуже приємно, наприклад, вишити ось такий чудовий циферблат. Звісно, такий годинник не буде розміром з галявину чи велику вежу. Втім, його створення принесе вам море позитивних вражень. До речі, в наші дні створити маленький шедевр дуже легко. В творчих крамничках є все необхідне. Можна самостійно обрати матеріали, а можна одразу взяти готовий набір. Бісер, маленькі камінчики, стрази, стрічки та трохи часу – все, що необхідно. Тож витрачайте свій час вміло та майстерно.